той позитив, який є від реформи поліції, настільки мізерний, що порівняти з цим вкладені кошти, піар-кампанію, яка була проведена, воно, знаєте, шкурка вичинки не вартує. І я хочу сказати по Майдану, тому що ви стояли на Майдані, ви зараз при владі, а я стояла на Майдані простою людиною, я юрист звичайний, я залишилась звичайним юристом. І я можу вам просто як представник народу сказати, що ми вернулися на той попередній стан. Чому? Тому що Майдан починався з чого? Конфлікт між владою і народом, де народ є мурахами в стойлі, якого заганяли, і народ виступив проти цього. І розстріли народу – це найстрашніша трагедія і психологічна травма всіх українців. І ми до чого повернулися? До того, що зараз влада знову всіх заганяє в стіло, і знову народ відчуває себе мурахами в цій країні. В нас паритету не відбулося. При тому, що ми там змінилися, якісь реформи. Психологічно в нас ситуація стосунків народу з владою не змінилася.